Сьогодні мені прийшла посилка від інтернет-магазину Розетка. Замовляв я там стійку для тової шліфувальної машини компанії Forte. На новій пошті я спеціально нічого не відкривав. Ось, упаковка вся ціла. Тому що я довіряю магазину Розетка, багато там вже що замовляв, тому в якості я не сумніваюся. Ну, зараз ми можемо в цьому переконатися. І так, зібрав я стійку, значить, в складеному вигляді разом з болгаркою вона виглядає отак. Це досить міцно тримається. До речі, в комплекті відсутня інструкція по збору стійки, крім того, жодних документацій їх також немає. Ну, в принципі, її можна зібрати по малюнку, це не так і є складно. Стійка виготовлена з сплаву алюмінію. Ця її верхня частина є досить легкою, але втім вона не є тендітною. Сплав міцний. Різьба виконана досить якісно, люфти відсутні, в принципі, станина з човну, як заявляє виробник. На рахунок болгарки. У мене тут стоїть фірми ДВТ на 850 Вт. Китайська болгарка. Диск, значить, на 125 мм. Вагою десь 2 кг з лишнім, мабуть. При цьому дивився інші відео, огляди на дану стійку, і там люди стикалися з проблемою, що болгарка звисає на пружині за рахунок власної ваги. Тобто пружина не дотягує болгарку в вихідне положення. У мене цієї проблеми немає, болгарка ідеально підійшла. Насправді, ось стосується цієї проблеми, це ось ця пружина. Для когось вона є слабкою. Тобто при відрізанні натискаєте до упора. Коли відпускаєте, вона не повертається в це положення, повертається отак от. Зараз проведемо різ 15-мм труби на даній стійці. Бачимо, як вона себе поведе. Що ж, зробив я пробний різ труби. Ну, що можу сказати? Ріже рівно, головне виставити кут під 90 градусів. От. І добре зафіксувати направляючу. От такий получився різ. Доволі рівно, незважаючи на те, що в мене є биття шпинделя в районі міліметра, півтора може. От. Як бачите, болгарка ріже все одно рівно. Що стосується механізму прижиму, він мені сподобався не дуже. Тому що болт його надто короткий, не вистачає для більш тонких заготовок.
приходиться постійно зміщати що направляючу, що прижим, що є доволі незручно, тому що тут фіксація на 2 болти, постійно їх потрібно відкручувати. При зміщенні часто буває і таке, що положення, коли корпус редуктора просто впирається в станину і не дозволяє дорізати заготовку до кінця. Наприклад, є в нас заготовка, грубша якась, наприклад, там прямокутна труба профільна, ми її ставимо різати. І коли відбувається різ, редуктор болгарки може впертися просто в заготовку. Такий нюанс є. Втім, стійка виконана непогано для своєї ціни, є відносно точною. В майбутньому планую купити, мабуть, сюди іншу болгарку, щоб стояла стаціонарно. Ось. І зважайте на те, що болгарка сама має мати невелику вагу, тому що все ж таки її слабим місцем є ось ця пружина, яка може не вертати до кінця саму болгарку. Дякую Розетці за хороший товар. Цьому інтернет-магазину можна довіряти. Всім успіху та гарного дня!